всеукраїнські змагання для цих дівчаток видалися цього року найкращими. Ми вас будемо знайомити і розповімо про те, як вдалося дівчатам вибороти перші місця. Отож, сьогодні в нашій студії Аліса Кутова, переможниця всеукраїнських змагань зі стрибків на акробатичній доріжці, і Ярослава Павлова, переможниця всеукраїнських змагань на акробатичній доріжці. Дівчата, рада вас бачити, добрий день і вітаю з тими нагородами, з перемогою, з тим, що вдалося цього року зробити найкращі результати. Я думаю, що ви зможете з ними вже показати свої успіхи на міжнародній арені. Так, готуєтеся? І ми про це сьогодні поговоримо. Отож, як проходив цей чемпіонат? Аліса, розкажи, будь ласка. Яся, я думаю, що ти теж доєднаєшся до нас, так? Цей чемпіонат проходив у місті Київ. Був чемпіонат України серед дорослих та відбір на чемпіонат світу у Португалії. І були всеукраїнські змагання, на яких ми з Ярославою виступали. Ярослава, а це ось той другий, який був відбірковим, то це в один день проходив так само, як і чемпіонат України, чи ні? Чи в різні дні? Ні, він проходив в один день. Угу. В один день все. Тобто ви одразу все зробили, що вам потрібно, так, і можна було їхати додому. Чи не заважали тривоги в той час? Тривоги не заважали, але ми змагались по розкладу. Тобто є розклад змагань, це ж так завжди відбувається, і все, ви можете приїжджати в свою категорію, знаєте, коли буде. Переважно затримки бувають. Чи у вас в спорті, в вашому, бувають затримки, чи ні? Можуть бути затримки, коли рахують бали, вже на фінали та вже після фіналу на перші, другі та інші місця. Дівчатка, беріть чайок, пригощайтесь, будь ласка. Можна пити і будемо розмовляти далі. Ярослава, а скажи, будь ласка, в тебе ось ця медаль, яку ти виборола, це перша твоя медаль чи ні? Ні. Скільки вже було медалей в тебе? Це 14-та медаль. 14-та перша? Перше місце. Ні. 14-та взагалі медаль. Медалі перше, друге, третє місце ж дають, так? Тобто ти завжди призерка. Це, дівчата, я знаєте, що скажу, гарні результати, непогані, але за увесь рік потрібно, щоб їздити безліч змагань. Як вони взагалі відбуваються і що ви можете вибороти за одні змагання? Аліса, розкажи. У нашого тренера є календар на весь рік, і там розписані усі змагання, коли вони, у якому місяці та якого числа. Угу. І ви намагаєтеся на всіх змаганнях побувати? Так. Не пропускаєте змагання? Ні. От як. Ось саме тоді ви стаєте чемпіонками. Коли ви ходите постійно на змагання, виборюєте кращі місця і у вас є результат. Від чого ще залежить результат? Окрім того, що ви маєте досвід виступів самих і вже маєте досвід, як отримувати результат, що ще потрібно для того, щоб стати чемпіонками? Треба дуже гарно тренуватися, розуміти всі помилки та їх виправляти. От, Аліса, ти цього року вже виправила усі свої помилки, які були минулого? Як думаєш? Небагато, але не всі виправила, але декілька так. Які в тебе були помилки? Які найбільше треба було виправляти, на твій розсуд? Треба було натягнуватись, все натягнуто робити та робити, стрибати, щоб ніжки були разом. Угу. А так могло так бути, що ніжки разом не стають, так? Це ж важко взагалі. І за це можуть знімати бали, коли ти стрибаєш на змаганнях. Угу. Ярослава, а в тебе які помилки? Чи не маємо помилки? Треба було робити ніжки на місці та натягнуто. Теж такі самі. Тобто це, мабуть, така найрозповсюдженіша помилка, чи як це можна сказати, так? Це технічно вам потрібно завжди натягувати усе тіло, і щоб це гарно виглядало, так? Так. Як взагалі ви ставитесь до цього спорту і чому ви обрали саме його?
Ну, я з маличку дуже любила вдома робити різні акробатичні елементи, та згодом батьки знайшли клуб «Віват», і ми вирішили піти туди. Угу. Ось, мені сподобалося, і я продовжувала займатися. Так, Ярослава, а тобі? Чому ти обрала це? Ну, змалку я, мама мені розповідала, що я кувиркалася, та вона вирішила мене віддати на акробатику, та мені сподобалося. Угу. Ну, тобто ти одразу так почала кувиркатись, да, якісь перевороти робити. А це залежить, як в майбутньому ти зможеш? Можливо, знаєш, ти могла ці акробатичні елементи робити, а потім передумала. І в якомусь віці це тобі вже перестало подобатись. Так не було такого переломного моменту? Ні. Весь час хотілося цим займатися, так? Так. Угу. А зараз які в тебе успіхи? Ну, в порівнянні з тим, як було з самого початку, як ти думаєш, до чого ти вже доросла? Ну, я почала робити більш складні елементи. Ну, які тобі найбільше подобаються? Високо вмієш стрибати, так? Якісь, може, тройне сальто чи щось іще вмієш робити? Тройне не вмію. Ага. А ну, а хто з вас вміє тройне сальто робити? Потрібно. Ніхто поки що. Угу. Ну, до цього ще треба дорости, чи як? Так. Чи ні? Ну, це ще залежить від... Ну, треба гарно качатися, щоб сили були стрибати високо, та треба дуже гарно... Ну, їсти теж потрібно, щоб сили були. Їсте чи так собі? Їмо. Ну, треба багато сили, от ви кажете, а ви ж такі худенькі, тендітні дівчатка. І так, щоб качатися, як ви кажете, то ви ж тоді вже перестанете бути тендітними? Як сумістити і одне, і інше? Ну, мені немає різниці. Мені подобається цим займатися, і я буду робити все, щоб далі продовжувати. Бачиш, як? І будеш і їсти, і качатися, як ти кажеш, так? Накачувати свої м'язи, щоб бути міцною, правильно? Так. Так. А які ось дорослі спортсмени вже? Чи є серед них тендітні такі дівчатка, щоб фігура була гарна? Так це ж теж важливо. Ну, не знаю. Ну, на змаганнях я бачила багато є дівчат у різних категоріях. Ось, ну, вони усі сильні, накачані. Ну, теж гарні усі. Ну, бачиш, тобто ти вже розумієш, якою ти можеш бути в майбутньому, так? І що можна і їсти, і займатися цим спортом далі, так? І нічого тобі не буде заважати. Так. Ну, це ж іще додатковий плюс, мабуть, в житті. Ярослава, от чим тобі спорт в житті допомагає? Ну, ти можеш зробити щось таке для себе, якісь висновки, так? От якби не спорт, то ти би, можливо, не була такою гнучкою. Якби не спорт, то, знаєш, є люди, які не займаються спортом, багато хворіють. Там, люди, які не займаються спортом, вони не мають сили, наприклад. Так? От що з цього переліку для тебе важливо в житті? Ну, я займаюся спортом для того, щоб не хворіти. Угу. А ще, знаєте, ось часто так, коли спілкуєшся зі спортсменами, ти розумієш, що спорт – це вже став частинкою вашого життя, і без спорту ви вже ніяк. От якби сказали, що все, дівчатка, ви не зможете вже займатися саме цим видом спорту, ви б перейшли на інший, чи все ж намагалися б розвиватися в цьому напрямку, який і зараз є? Ну, я б намагалася розвиватися далі, тому що я цим живу і мені дуже подобається стрибати на акробатичній доріжці. Та також ми займаємося ще на міні-батуті. Ось, це буде фестиваль, ми будемо там стрибати на надувній доріжці. Ось, це буде тут в Дніпрі, приїде Кривий Ріг теж і буде фестиваль. О, і щось треба буде показувати там, так? Якісь елементи. Так. А на батуті які у вас елементи є? Які цікаві? Ну, там можна робити тільки два елементи. Там, наприклад, половинку гвинт, половинку два гвинта. Це гарно виглядає, так? Коли ви підстрибуєте і можна показати своє гарне тіло, так? А взагалі цей спорт, він такий видовищний. І досить таки складний. Ярославо, от
коли ти знала, що ти будеш займатися цим спортом, і коли вже пішла виборювати перші місця, от ти розуміла, що це так складно чи ні? Чи для тебе все ж це легко зробити? Ну, трішки мені було складно. Ну, бачите, коли забуваються вже якісь, можливо, там свої враження, так, після того, як ви виступите, вже виступ пройшов, і, ну, так здається, що нібито все добре, все легко пройшло, перше місце ж вибороли, так, і все. Чи готуєшся ти зараз, Ярослава, до змагань, до інших? Повинні були бути літом у Португалії, але вони чомусь відмінили молодші категорії, і можна тільки з 15 років туди поїхати. А, це і цього року так само буде, так? Угу. Ну, цього року так. В наступному можна буде вже і може поїхати, якщо вони теж не відмінять молодші категорії. Угу. Тобто ваші найкращі результати ви вже показали на чемпіонаті України, виходить так. І інших категорій цього року може і не бути. Так? Якщо так само буде, як минулого року, коли відмінили, то виходить, що ось це найкращі результати, і тільки можна буде брати участь у фестивалях чи у інших конкурсах вже в Україні, так? Так. Угу. Ну ось, тобто це, можна сказати, що ваш підсумок цього року. Ну, будуть ще восени чемпіонату вже України з моєї категорії. Ось буде чемпіонат і теж відбір на наступний рік вже на чемпіонат світу. Так, знову так само на чемпіонат світу буде відбір. Угу. Ну і теж вам треба буде показати свої результати, так, і вийти в свої категорії і зайняти також перші місця. А хто підтримує тебе, Ярослава, от в цьому виді спорту? Хто за тебе вболіває? Мене підтримує тренер, батьки. Угу. Вони з тобою їздять скрізь також? Чи ні? Ти їздиш окремо своїм гуртом, так? Своєю командою так. Їздити. Угу. А як взагалі проживання відбувається? Чи все добре? От як ви розміщуєтеся в іншому місті? Чи ви вже звикли до цього? Ну, наш тренер вибирає найкращі готелі для нас. І потім ми сплачуємо все і їдемо на змагання. Так, ну зрозуміло, дівчата. Знаєте, звичайно ж, хочеться, щоб ви себе почували добре в тому виді спорту, щоб те, що ви обираєте, щоб воно справді приносило вам і внутрішнє задоволення, і розуміння того, що ви це можете зробити як для себе, так і для того нашого загального здобутку українського, що це не просто чемпіонати, так, а це надскладні змагання, в яких ви можете показати себе. І якщо ви вже вибороли представляти себе на чемпіонаті Європи чи на чемпіонаті світу, то це така вже велика нагорода для вас, мабуть, як спортсменів, і дуже хочеться, щоб ви гідно представляли Україну так само. Ну і щоб розвивалися в цьому спорті також. Я вам дякую, що ви прийшли до нас, до нашої студії, і показали свої медальки, і розповіли про те, як проходив чемпіонат України. Зустрінемося за декілька хвилин.